Привет! Клас! Да. Ух ты! И кулька! Можно взять? Да, треба. Яка краса! Я хочу з'їсти. З'їдай. Але там для твоєї. Невероятно, як красота там. Да, красота. От для твоєї два моря. Класно. Люля, воно тобі все налилося під попу. Ай-яй-яй. Привіт, Анабелу! Привіт! Ура! Яка смакота! Все, з закінченням тебе другу класу! Біда, я не думала, треба було тобі з дому кульку взяти. Да, треба було? Ай-яй-яй, мама кульку тобі з дому не взяла. Ага, да-да. Все, вона вже забула про це. Воно ж тобі все під попу намилися. Шмакота? О, третій Б. Точно. Ура, третій Б, ми тепер третій Б. Анабела, твоя кулька полетіла. Дякую. А де ж той потик від? Ага, він впав. Софійка, дякую. Я тебе вітаю. Тюк-тюк. Давіда, давай ще тюкнем. Давід, пим тебе. Ні, я Богдан. Я її зловив. Ку-ку. Софійко, з днем народження тебе. Ідіть, попробуйте. Спитай Софійку. Пішли, подивимося, як ручка. Поїхали! Хто витягне? Давай, я витягну, бо ти порвеш. Маша! Який це пляночок жовтий. То як то... Ні, то не цыпленок. То ананас. То ананас. То ананас такий. Ах ти. Клас, тут ще така піпочка. Бачиш, вона взагалі нав'є. Клас. Супер. Кльово. Маша! Ух.
хтось камінчики наскладав. Не знаю. Не знаю. Хай не так потепліло, Люкса. Супер. А ноги є. Твоя кулька зараз лопне. Тікають, тікають кулечки. Опа, все, шалик. Малявки пішли. Это мне? Да. Папа, школа, зустрінемось в третьому класі.